якій підставі? Де моя дитина? Пустіть мене до нього. А що він сказав? Він мені сказав, я таких слід, я нічого не знаю. Ну він чітко сказав, що... Я почула, коли я це почула, я не стала звати начальника міліції. Тобто вас не допускали к сину скільки часов? Скільки годин? Це було із пів четвертого до часу ночі. А скільки років вашому сину? 15 років. 15 років. Тобто всі допити повинні були в вашій присутності бути по закону? Ніхто. Мені сказали, що він, як він, мені сказали тільки в 12 годин вийшов цей соціальний прокурор, жінка. Яка, яку привели теж в годин 8, не раніше, до цього а я затримали пів четвертого. Я там сиділа, там є камера. Я прошу, давайте, будь ласка, всі ваші допити. Ви можете інтерв'ю дати на камеру? Ні, господин прокурор, ми хочемо, щоб ви услышали. Будь ласка, виходіть, я вам дам заяву, напишіть. Сейчас напишіть. Да слушайте, пожалуйста, что у вас происходит в городе? Я не хочу, я на вас не кричу, я просто вам объясняю, что я мать. Понятно. И вы тоже, у вас тоже есть дитина. Расскажите, пожалуйста, адвокату. Я спала до часу ночи, там сидячи у вас, там у дежурной части. И как нагло ведут ваши себе співробітники. Вони, це не люди, я зовсім не знаю. Пані це Ніна. Ваш начальник і Кощученко, той ваш співробітник, який веде діла ось такими дітками непівнолітніми. Він при мені лічно, коли мою дитину зареєстрували за металолом, от їх була така справа, їх я затримав, він при мені лічно бив мою дитину. При мені. Будь ласка, я готовий дати вас заяву, всі доводи будуть вже. Останній питання. Скажіть, що вам сказав син? Когда вы его видели вчера? Я вчера. Мне да. Пытались туда. И где вы его видели? Расскажите. Мы пытались туда не пустить. Мы приехали с моим адвокатом вчера туда. И куда? Вот, куда? Малин. Мы приехали и мы совсем случайно узнали, что мою, что едет следователь и едет адвокат, едет в Новоград-Волинский. Мне снова пытались туда не пустить. І ви його увиділи. Що в кодексі чорним по білому написано, що в мене може відсторонити від допиту тільки суд. Скажіть, що син вам сказав, коли ви добились зустрічі з ним? Він, що він мені сказав? Він боїться, розумієте, на ньому трясуться руки і ноги. Він каже, мама, ще мене так трясунуть, я просто не витримаю. Він совершав убійство, яким його обвиняють? Він не може совершити таке убійство. У нас вдома є хазяйство. Його бабушка дві неділі просила, одрубай куриці голову. Він не може одрубати куриці голову. Ну як він мав вбити стару людину? Так, хорошо. По-перше, во-вторых, у нас є, ну, якому по времени, так як вони об'яснили, то він знаходиться вдома, у мене є діти, у мене є бабушка. Як він мог там знаходиться в двох різних містах? Об'ясніть мені, будь ласка. Є світ. Шановна, давайте, всі ви поспорите якісь версії у вас є. Будь ласка, надайте ці всі ваші версії, вони будуть перевірені, будуть чудово. Позовіть, добре, пожалуйста, якщо не сложно. Там на вулиці є.